Привіт всім фотощілкунчикам. Сьогодні я вам показую, як вставляти пленку в фотоапарат Zenit B. Беремо пленку, достаємо з коробочки, потім достаємо із пластикової коробочки. З лівої сторони фотоапарата відкриваємо задвижку. Также з лівої сторони піднімаємо барабан вверх і вставляємо пленку в прийомну катушку. Акуратно за краєчок пленки тягнемо її до правого прийомника. Слідкуємо за тим, щоб перфорація пленки співпала із зубцями на катушці. Кончик пленки вставляємо в дирочку на катушці. Зводимо затвор і нажимаємо на спуск. Закриваємо кришку, не забуваємо про фіксатор. Далі виставляємо счетчик кадрів. І ще два рази зводимо затвор і нажимаємо кнопку спуску. От і все, апарат готов к роботі.